Дніпропетровські герої – рятувальники. Десятеро наших ДСНСників півтора тижня боролися у Греції з масштабними лісовими пожежами. Сьогодні вдома з усіма почестями їх зустрічали рідні, друзі та колеги. Потиснув руку рятувальникам і наш В'ячеслав Куліш. Із квітами та хлібом сіллю вітали вдома десятьох рятувальників Дніпропетровщини. У складі зведеного загону ДСНСників України вони героїчно боролися в Греції з масштабними лісовими пожежами. Склад прибув після виконання завдання Республіки Греція. Дніпрянка Олена Смирнова з трирічним сином зустрічає свого чоловіка Олександра. Жінка зізнається, увесь час сильно переживали за нього, але завжди були на зв'язку. Зв'язь була вечером, когда они уже приезжали после релокации, это уже было поздно вечером. Конечно же, целый день мы не знали, как у него дела, переживали. Ждали вечером каждый день, когда приедет. Ну и писал, что у меня все хорошо, что тяжело, но ми справимося. Сам Олександр розповідає, відрядження у Грецію перше за його восьмирічну кар'єру пожежника. Там небезпечної роботи вистачало щодня. Це дуже масштабна стихія, я раніше такого не зустрічав. Були села, дуже багато домів згоріло, тобто авто греческих людей. Кожний вечір в готелі був Wi-Fi, не дуже хороший, але списувались, телефонували. Рідним, близьким. Колега Олександра Антон Коліта із Кам'янського додає, гасити пожежі доводилося здебільш у гірських масивах. А це досить ризиковано і незручно. Дніпру досталось, мені кажеться, найтяжке. Ми були на горі, за яку я говорив. Ми були на горі і тяжело було само підйоми. Перше, дуже гарячий повітря. Дуже гаряче. Температура досягала до 40 градусів. Команда рятувальників із Дніпра протягом 10 днів була задіяна на пожежі об'єктів, розташованих у 10 населених пунктів Греції. Це будинки, культові споруди, господарські будівлі, оливкові сади і зерносховища. І зі своїм завданням впоралася на відміну, підкреслює полковник Олег Кушнірук. Щоденно отримали нові населені пункти, нові дільниці, після чого в зворотньому вже на ці дільниці ми ні разу не поверталися. Це підтверджує те, що хлопці виконали якісно свою роботу і не було повторних загорань і затління. Загалом протягом операції українські рятувальники ліквідували окремі осередки пожежі у 19-кілометровій зоні. Врятовані два населених пункти з Сапатару і Метохії, десятки житлових та господарських будівель та навіть притулок для тварин. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».